Треба щось Еді на смс-ку відповісти. Дякую. Що порадиш? Будь спок. Що? Надійшли емоджі. Добре, буду спок. Вітаємо у потаємному світі ваших смартфонів. Де ми, емоджі, живемо і працюємо. Тут кожен виконує свою роботу. Головне бути на висоті і не лажати. Нове повідомлення. Викликаємо тю. Кого? Мене? Що він робить? Він не ту емоцію показує. Що це за страшко? Треба його в ремонт віднести. Такого проколу в нас ще не було. Тепер Алекс піде і відформатує телефон. Якщо Алекс відформатує свій телефон, весь наш світ буде стерти. Я відповідальності не боюся. Я напартачив, я все й виправлю. Я думаю, в нас усе вийде. Але тобі доведеться перенести туди, де емоджі ще не бували. На хмарку? Я проведу програмними шляхами. Звідси нікуди не здриснеш. На нас ботів нацькують. А це що за край? Найкращий край у світі! Кенді Краш. Більше ніколи не їстиму цукерок. Дай 5, не роби цього. Навіть не думай, вона там уже була. Звернути увагу ботів. Є ідея? Яблочко. Часу мало. Телефон зараз відформатують. Потрібен пароль суперадміна. У доступі відмовлено. Це швидко не робиться. Чекай, що? У доступі відмовлено. Танцюй! Нам треба витанцювати звідси. Танцювати всі вміють. Всі? А я ні.